Олександрійці принесли трону з іграшками. У Кропивницькому через порив люди добу без води та перше почесне консульство вже за місяць планують відкрити в області. Про це не тільки розкажемо в сьогоднішньому випуску. Вітаю! Один загиблий і четверо поранених. Сьогодні вперше з 2018 року загострилася ситуація на Сході. Бойовики вели обстріл із використанням важкої артилерії. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Позиції українських військ атакували біля Золотого. У Генштабі також повідомили, окупанти запросили режим тиші. Позиції українських захисників не втрачені. У готовності до застосування перебувають підрозділи резерву зі складу об'єднаних сил. Ситуація повністю контролювана. Противник також поніс втрати. Мають 4 загиблих і 6 поранених. Сьогодні після 5-ї години ранку незаконні збройні формування ОРДЛО відкрили артилерійський вогонь зі всіх систем по позиціям 72-ї і 93-ї окремих механізованих бригад. Також застосовували і калібр 152 мм. Після того десь в районі 5 годин 15 хвилин штурмовими групами вони здійснили спробу по трьом напрямкам атакувати спостережні пости передових позицій цих двох бригад. Станом на цю годину всі позиції наші знаходяться під контролем наших військ. Десь з 10 години противник запросив режим тиші, тому що їм необхідно забрати їхніх вбитих і поранених. Труну з дитячими іграшками нині принесли активісти в Олександрії під стіни тамтешнього тубдиспансеру. Так містяни протестують через намір обласної ради закрити 5 медичних закладів. Мова йде про онкологічний, протитуберкульозний, наркологічний, шкірно-венерологічний диспансери та психлікарню. Їх хочуть приєднати до обласних установ. Лікується в цих закладах понад 1000 людей. Усі пацієнти після закриття змушені будуть їздити за медпослугами в обласний центр. Учасниками акції протесту наша Валентина Шаповал спілкувалась, тож розкаже більше. Ось цей проект рішення обласна рада оприлюднила на своєму сайті. У ньому сказано про наміри припинити діяльність 7 медичних закладів. Із них 2 у Кропивницькому і 5 в Олександрії. Що не олександрійці дізнались про такий документ, вирішили влаштувати акцію протесту. Благодійна організація «Шлях до життя» проведе масові акції за продовження роботи. Запрошуємо усіх жителів міста та області приєднатися. Сьогодні з самого ранку біля протитуберкульозного диспансеру в Олександрії зібралося за 30 небайдужих містян. Виступають проти його закриття. Організатор акції Анатолій Трембач каже, майже щомісяця на облік у диспансери міста ставлять не менше як 1,5 десятка людей. Тепер їм доведеться їздити на лікування в Кропивницький. Я працюю вже багато років з диспансером, я розумію, який контингент здесь находится. Большинство, процента 90, люди, ну, социально захищенное население. В Кропивницке ездить никто не будет с таких людей. Дорога, ну, то гривен 200 надо, чтобы доехать туда. Ездить это, ну, на 90% людей не буде. Лічитися теж ніхто не буде. Біля закладу люди поставили трину з дитячими іграшками. Кажуть, як символ того, що може трапитися, коли депутати проголосують за закриття медичних закладів в Олександрії. Ігор Буйно – за пацієнт наркодиспансеру. Лікується там вже 5 років. Під час акції він прикував себе кайданками до воріт закладу на знак протесту. Що мені далі робити? Що мені далі робити? Вмирати чи що робити? Якщо я стою в наркодиспансері, як ви думаєте, в мене є як працювати? І як мені їхати кудись? За які кошти? На акцію вийшли і працівники протитуберкульозного диспансеру. Нині тут працює 80 фахівців. За словами голови профспілкової організації Тетяни Циганко, з 1 квітня 30 спеціалістів можуть залишитися без роботи. Буде зараз сокращення сотрудників частичне, а дальніша судьба після 1 апреля також залишається незвісною, тому що ми не знаємо, зможе ли наша організація заключити договір з Національною службою здоров'я України чи ні. Поэтому пока на данный момент мы просто предупреждены о том, что у нас будет сокращение, но также все сотрудники предупреждены о возможном массовом вивільненні. Акцію завершили ходою. Іграшки, які були всередині труни, люди планують передати 5 березня на сесію тим депутатам, які проголосують за закриття медзакладів в Олександрії. Валентина Шиповал, телевізійні новини CBN.
Частина Кропивницького залишилася без водопостачання через порив труби діаметром 300 мм на вулиці Попова. Цю ділянку ремонтували вчора, порив усунули та замінили частину труби. А вже сьогодні порив стався знову. Труба тріснула по довжині одразу за відремонтованим шматком. Без води залишилися жителі вулиць Героїв України Жадова, Юрія Коваленка, Пацаєва, Волкова, району заводу Радій та проспекту Університетського. Водопостачання обіцяють відновити не раніше завтрашнього ранку. Позавчора трапилася ця поломка, її зробили цілу ніч. Аварійна служба була, працювала, вчора воду дали, а сьогодні ранком знову та сама історія. Значить, будуть міняти, мабуть, цей участочок, тут вони водоканали ніякого. Мені кажеться, що просто що старі комунікації і всього вічне не буває. В даній ділянці ми, звичайно, плануємо заміну, але на сьогоднішній день по нашому місту є ще більш проблемніші ділянки стані, тому що чугун він більш надійніший, ніж сталь. Але враховуючи те, що з 800 кілометрів мереж на сьогоднішній день 40% стальних труб, які взагалі необхідно терміново міняти, то, звичайно, ті кошти, які зараз передбачені були по Світовому банку, міняємо стальні водогони, ті, що найбільш в хужому стані. Звичайно, заплануємо і тут заміни, включимо план його робіт подальший, тобто і при першій же неможливості буде виконатися робота. А зараз проведемо заміну ділянки, щоб можна було населенню подати воду. Перше почесне консульство запрацює на Кіровоградщині. Це буде почесне консульство Литви. Розташується воно прямо в Кропивницькому. Очолить консульство бізнесмен Сергій Тарасов. Відкриття почесного консульства має зміцнити співпрацю Литви та України. Відкриття планують на другу половину березня. Основна ціль – це укріплення економічних і культурних зв'язків між двома державами. Для області, это понятно, мы область что-то производит, точно так же аграрная область требует какого-то импорта. Учитывая, что у меня хорошие отношения, как политические, так и в деловых кругах Литвы, было такое предложение открыть первое консульство на территории Кировской области. Вторая цель, это если там граждане Литвы там попадают, не дай бог, несчастный случай, то, естественно, моя задача – это содействие. Выставить всевозможный обмен учащимися студентами, поездки, экскурсии, семинары. Платіжки за вивезення снігу отримали жителі в Кропивницькому. Рахунок виставили людям ЖЕО номер 2 та номер 3. Мешканців багатоповерхівок це обурило, мовляв, опадів цьогоріч не було, а платити треба. У міській раді СІБІН пояснили, платити за сніг і справді треба. Плату за послугу балансоутримувачі розподілили на весь рік і вона входить до переліку обов'язкових. За ці кошти закуповують обладнання, посипкову суміш і виплачують зарплату двірникам. Якщо цей рік, який у нас почався січня місяця, і в нас така аномальна тепла зима, сніга немає, а тариф розрахований на рік, ми ж не знаємо з вами, що буде в листопаді 2020 року, що буде в грудні. Якщо вони провели господарську діяльність і оказалось про те, що якусь послугу вони не надали, вони повинні після цього вийти до людей, відзвітувати, які послуги вони надали, які в повному обсязі, які не в повному обсязі. І у разі, якщо послуга не була виконана, зробити людям перерахунок. Але це робиться після року. Новостворений департамент надання адміністративних послуг відсьогодні запрацював у міській раді Кропивницького. На початку літа колектив перейде в новий ЦНАП. Ремонт будівлі виконали вже на 90%. Для облаштування центру банк реконструкції і розвитку та Мінсоцполітики надали безповоротний грант, забезпечивши приміщення технікою та меблями на загальну суму понад 10 мільйонів гривень. До департаменту перевели працівників із 5 окремих структурних підрозділів. У майбутньому штат планують розширювати. Надаватимуть кропивничанам понад 300 адмінпослуг. Плануємо, що протягом наступних 3 місяців відбудеться завершення реконструкції будівлі, до якої переїде департамент, і повинен сказати навіть більше того, окрім адміністративних послуг, також буде підсилено соціальною складовою, пенсійним фондом та іншими напрямками. Зараз ми працюємо з 8 до 17 години, є чергування по суботах при переїзді до
нової будівлі. Плануємо, що один день на тиждень робота буде продовжена до 20-ї години. Плануємо розпочати з актів цивільного стану в цьому діючому центрі надання адмінпослуг. Це реєстрація шлюбу, розлучення, народження дитини. Тобто оці послуги ми зараз будемо додатково надавати. Ми плануємо додатково надавати послуги пенсійного фонду, послуги управління соцзахисту Подільського фортечного району. Тобто це отримання субсидії відвідувачі зможуть. Потім у нас планується реєстрація нових транспортних засобів, заміна і видача водійських посвідчень. Плануємо також ми надавати послуги з видачі закордонних паспортів і паспортів громадян України у формі ID-картки. Ну і, звісно, всі реєстраційні дії, ті, що зараз в СНАПі. Поліція і активісти Кіровоградщини розпочали консультації над запровадженням європейської моделі співпраці. При обласному управлінні створюють новий дорадчий орган задля покращення комунікації з громадськістю. До складу робочої групи увійшли 18 охочих. Сьогодні обидві сторони визначалися зі складом ради. Протягом тижня ініціативна група розглядатиме відповідність кандидатів критеріям, визначеним у положенні про інформаційно-дорадчу раду. Також вивчатимуть діяльність громадської організації, яку представляє кандидат за останні півроку. Список 15 відібраних оприлюднять на відомчому сайті поліції області. Основна мета, яку переслідуємо як ми, так і громадськість, це все-таки знаходження, розуміння і взаємодії під час як роботи працівників поліції Кіровоградської області, роз'яснення в певній мірі, налагодження комунікації, створення партнерських стосунків між поліцією та громадою, а також створення певної такої майданчика, завдяки якому можливо з'ясування проблемних питань. Ознайомились з переліком кандидатів, які претендують на участь у цій інформаційно-дорадчій раді. Плануємо найближчий тиждень вивчати їхні, по суті, досьє, їхню мотивацію, також інформацію про їхню діяльність за останні півроку. Більше десятка таких от маркерів, за якими будемо обратися, але загалом це обов'язкова доброчесність і відповідність тим поставленим задачам, які прописані, власне, в положенні. Олександрійський журналіст виграв суд першої інстанції у чиновників тамтешньої міської ради. Торік Віктор Голобородько провів розслідування фінансових витрат і організації тендерів посадовцями управління освіти та апарату Олександрійської міської ради. Про це написав статтю в газеті «Городський кур'єр». Інформація чиновникам не сподобалася, і ті звернулися за захистом ділової репутації та зобов'язаннями спростувати. З квітня 2019 по лютий 2020-го тривали засідання, і ось перемога. Втім, журналіст припускає, посадовці подаватимуть апеляцію. Вони повністю отримали таку колосальну поразку. На мій погляд, через те, що абсолютно не аргументували свої вимоги і більше діяли з політичним підтекстом. Навіть про це сказали, про політичний якийсь певний підтекст, про те, що там якась склалася дуже негативна думка про них і так далі, і так далі. Тому, в принципі, це невелика, але важлива перемога журналістики. У Кропивницькому вшанували героїв, що загинули в бою під Дебальцевим. Вечір пам'яті влаштували в музеї 3-го полку. Згадували подвиг Юрія Бутусова, Віталія Федитника та Дмитра Лабуткіна. Нагадаю, 16 лютого 2015 року група Юрія Бутусова потрапила до засідки ворога, виходячи з окупованого Дебальцевого. Бійці супроводжували колону з пораненими та загиблими. У районі Новогригорівки бронетранспортер, в якому були спецпризначенці, підбили. У бою загинули капітан Юрій Бутусов, старший сержант Віталій Федитник і військовий журналіст-капітан 3-го рангу Дмитро Лабуткін. Подробиці того бою кропивничанам розповідали його учасники. З групи капітана Бутусова вижили шестеро. Усі вони пройшли через полон. Двоє з них – спецпризначенці Сергій Глондар і Олександр Куріньков – лише минулого тижня повернулися в рідне місто. Коли відбувалися ці події, приймали, на мою думку, я думаю, це правда, що саме бій ми вели з військовослужбовцями Російської Федерації. Військова техніка, форма, шеврони, тобто
під час бою та також коли ми вже попали в полон. І це були всі новини на сьогодні. Далі на вас чекає прогноз погоди на завтра. На все добре. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. У середу, 19 лютого, за даними синоптиків, переважатиме мінлива хмарність та погода без опадів. Вітер північно-західний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 5 до 10 градусів тепла, вночі від 1 градусу морозу до 4 градусів вище нуля. По місту в день очікуйте від 7 до 9 градусів із позначкою плюс, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. Завтра час від часу з'являтиметься зимове сонце. Хто його любить, завтра можна приємно мружитись і навіть одягти сонячні окуляри. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».